щастя. І скільки віриш, сповнення надій, бо це ж та ніч, які зоря зазяла. І на цілім світі нова радість стала. Як дивно, аж рветься вір, все точне брання одягла земля. По чорним листям грустіжно білим руками скаміжу застеля. Де вже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка між номерами. Десь віхало небесним пилом крутить і сипле перлами на зброні верхові. Он твої жаруться, де полошить зімничка, коля груди води стиха, що нині потвориться дивом дива. І навіть місяць із захмари на візку ту зіп'явся над селом, і в ніч різ'яду свої дивочари розлив довкола білим молоком. Горя вчилася й он дорогу, до дива, до спасіння, до царя, до немолятка, що якого м'якого дочекалася земля. Вигадали, що то чари, бо огнем горіли хмари, а хмар спів знав веселий, то співали так ангели. Ми схопилися і питаємо, що тепер робити маємо, аж побачили здалі, йдуть зі сходу три князі. Хоч величні і вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас, пастушки, вітаємо вас. Привітали і повідають, що в яскиню поспішають, де син Божий народився і з Марії воплотився. Що йдуть Богу помолитись, його сину поклонитись, що несуть великі думки, то дитині ті дарунки. Пастирі є пляж, поті Бога бачить.
прийшли в твої палати. Царі прийшли релізно жити шану. Боюсь, що не так, достойний пане. До бунтарі годують бідну зраду. Твою заправу попитати пану. Сплощай, що йдуть куди? Мені не говорили, та я почув. Дитина народилась. Людей, всі туди спішать. Дари зложити і поклін віддать. Що за заслуги одного не повдати? То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати. Ну що ж, покличись сюди на світім стояти під дверима. Яка новина дивна і щаслива, нарешті дочекались ні диво. Ми довго йдемо, за світлом, за зорею, домандрували аж до Юдеї. Царі і сходу, у твій край приходить, поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Ну що ж, діти, діти, плеєм, і царю поклоніться, назад у тебе ти сюди повернуться. Покажете і мені будь куди, і тобі треба попоклонитися йому, у мене є потреба. Один я тут цар, володар за Україну, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Та й злоби і заздрості згине отрута, щоб ірок ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо. Вітайте, Божому Сину славу віддавайте. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. Під нами сніг рипучий, вітер стріхи обліта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Христос рождається, славіть Його!